На ділянці Горлівка-Авдіївка російські найманці кинули в бій важку артилерію. Обстріли тривали цілий день. На одному з опорних пунктів нашої оборони побував Геннадій Вівденко. Это у нас перемирие. Это тяжелая артиллерия работает. 152, да? Это 152. Окупанти активно поливали стрілецьким вогнем ці позиції. Тепер із важкого озброєння б'ють по сусідніх. І тут добре гатять, і там добре гатять. Тобто тут і днем, і ночі, і вечором. Тобто немає якоїсь конкретики, що от там готуватись, скажімо, до вечора. Тобто вони, коли хочуть, тоді розпочинають. На цій ділянці неодноразово фіксували спроби прориву диверсійних груп противника. Наші бійці встигають їх помітити та відсікти. Так сталося і днями. Вони як порядні сили тьми, обов'язково кожен раз, як тільки спускається туман або темніше, починають проявляти активність. Українське важке озброєння від лінії зіткнення давно відведене. Від щоденних ворожих провокацій бійці відбиваються, чим дозволяють Мінські угоди. Найдієвіше та найпереконливіше – ось це. Це головна зброя українських піхотинців на передовій – великокаліберний кулемет ДШК. З нього в основному і дається відсіч ворогу. Бійці настільки поважають цю зброю, що надали їй людське ніжне ім'я. Це наша Дар'я Іванова. Капризна дівчинка, ну безвідказно. Настрій появляється, коли її турбують дуже, не появляється настрій. І тоді вона весело себе веде. Кухар опорного пункту Андрій повернувся із бойового чергування в бліндажі, що за кілька метрів звідси. Обід готовий. Відзначає, що тут на самій передовій у нього зручне обладнання і за новим наказом командування урізноманітнено раціон бійців. Ось термобокс. Спасаємося, з помощью нього привозять нам льод. За що робити, спасаємося, щоб не розставало. Ну це ось почалось по нововведенням, як вели везде. І усе почали нам привозити. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини телеканал Інтер із Донецької області.